Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрито». З вами Тетяна Кир'янова. Про працю дніпровського лікаря-реабілітолога під час війни сьогодні говоритимемо в ефірі. В гостях нашої студії Володимир Дєєв, сімейний лікар-реабілітолог, доцент кафедри внутрішньої медицини з курсом профілактичних дисциплін Дніпровського медичного інституту традиційної і нетрадиційної медицини. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть, яка ситуація з ментальним здоров'ям зараз в українців? Мова йде про стрес, страх, панічні атаки, ПТСР. Дякую. Я, по-перше, почав з поняття колективна травма. Бо саме цей стан наша країна наразі переживає. І колективна травма – це такий стан, він стан не однієї людини і не якогось прошарку населення, а це стан усієї країни. Якщо звернутися до цифр, можна озвучити таке. Ми маємо 1 мільйон ЗСУ. Це вже такий могутній прошарок, завдяки якому ми є. Низький уклін їм за це. Це справді це подвиг. В нас 6 мільйонів або більше переселенців. Я можу сказати, що вже по статистиці. Тобто в Україні, так? Переселенців більше є ті, які виїхали за кордон. І по статистиці вже відомо, що десь 50% мають проблеми з психоемоціональні, потребують допомоги психологів і психотерапевтів. Так це за кордоном, там спокійно. Відносно. В нас кожний п'ятий мешканець країни переміщений. Кожен другий, якщо я не помиляюсь, лишився роботи чи має якісь проблеми з роботою. От і про їхнє ментальне здоров'я. Звичайно, коли людина виходить за рамки свого привичного стану психоемоційного, це втрата, втрата житла, втрата роботи, втрата близьких, втрата родичей. Будинку, Нема людей, які би не зазнали якоїсь психотравми. Тому вся країна в нас знаходиться в стану колективної травми. І це можна розподілити на декілька зон. Це фобічна зона, там, де страхи, кошмари, тобто це люди, які тим чи іншим разом знаходяться в зоні активних бойових дій. Це фобічний невроз в тому чи іному вигляді. Є тривожний такий невроз. Це люди, наша зона, в якої ми з вами мешкаємо, відноситься до цього. Там, де нема активних бойових дій, але є сирени, але є вибухи, є травмовані люди, є вимушено переміщені особи, є військовослужбовці поранені, шпиталізовані, які проходять ротацію, реабілітацію. І ще одна зона, вона охоплює тих, хто за кордоном, і не тільки тих, хто виїхав,
але їх родичів, близьких, діаспори, ті, хто з нами ментально. І це вже це комплекс вини може бути, це співчуття, але люди теж знаходяться в состоянні якогось емоціонального напруження. Це вже не напруження, що щось коїться, а це вже напруження щодо своїх близьких, щодо своєї країни рідної. Це таке. Так, пане Володимире, дуже цікаво дізнатись про ваш напрямок роботи саме з переселенцями, з родинами військових. Коротко, будь ласка, опишіть його. Дякую. Мені як за фахом після інституту я дитячий лікар, і мені близько, я краще розуміюсь систему мати-дитина. І тому так склалося, що я більш працюю з таким прошарком. Коли бачиш застиглу дитину, яка от спочатку війни з Харків пішов, Креміна, хто був поряд. Застигли діти, перелякані жінки з жахом в очах. Це така категорія. Військових треба зараз підтримати. З ними робота психоемоційна буде вже після війни. Так, після завершення. Це вже. А зараз їх підтримати, дати їм змогу робити те, що вони роблять. А жінок, і розумієте, жінки в два рази більше травмуються і в два рази більше їх, це по статистиці помирової, більш потребує корекції психоемоціонального стану. Саме жінки. Це по-перше. І по-друге, зараз от в нас є такий клуб, в ньому жінки військовослужбовців. Їх треба навчити, як поводитися з воїнами, які повернулися. Бо там вони мислять трохи по-іншому, тому що їм потрібно було в бойових діях вижити. І це мислення трохи відрізняється від мислення тих, хто так, там побутово. Не був. А жінкам не все зрозуміло. І коли ми розбираємо правила бою, по яким живуть воїни, які повернулися, жінкам це незвично і цікаво. Так, бо чоловіки насправді цього інколи і не розкажуть. Саме жінці. Вони не будуть це, вони не тільки не розкажуть, вони не будуть. І ми не знаємо про це, тому з цим виникає у нас проблема, дійсно. Так. Ви працюєте з 2014 року, так. Наскільки побільшало роботи? От скільки пацієнтів ви прийняли з початку повномасштабного вторгнення, 24 лютого? З лютого робота змінилася на більш активна фаза, звичайно, більш трохи змінилася і симптоматика, і клінічна картина. За цей рік небагато, але 600 людей, сімей ми прийняли, оказали допомогу. Це, до речі, завдяки фонду Help Ukraine in Hospitals. Розумієте, що люди, які втекли від свого житла, яке було втрачене чи тим чи іншим, звідки в них щось є. Допомагали всі, хто як може. Саме ми допомагали, це була медична допомога, це не тільки психологічна, але і медична. Тому, бо я стараюсь в своїй праці ураховувати і психологічні аспекти. Не тільки психологічні, але і медичні аспекти. І без цього я гадаю, що це неможливо взагалі чоловіку оказати допомогу.
А які техніки, про які техніки йде мова, ви застосовуєте на пацієнтах? Це дихання, це вправи якісь? Технік багато. Я як викладач нетрадиційної медицини, звичайно, я більш користуюся такими техніками. Це техніки когерентного дихання, це розробка американських, 8 американських психіатричних кафедр, 20 років займаються темою когерентного дихання. Я, як вже сертифікований викладач цієї практики, її застосовую. Я дуже благодарен Френку П'юселику за дворічне навчання по посттравматичному стрес-синдрому. Це було 19-18 рік на базі нашої обладміністрації. Дякувати їм за це. І є ще така техніка, ну вона зараз набирає обороти во всьому світі, це остеопатичні техніки, саме краніосакральна терапія та інші остеопатичні техніки. Вони дуже допомагають і пошвидшують ефект, ну, потрібний ефект. Наскільки комплексно мають працювати ці техніки? От як на практиці це виглядає? На практиці це виглядає так. Прийом лікаря, ну, звичайно, з психотерапевтичним обговоренням того чи іного. Тобто це людина коморбідного стану, як прийнято казати. Розшифруйте, будь ласка, цей коморбід... стан. Ну, це людина, в якої є декілька проблем. Ага. Ну, наприклад, підвищений тиск буде? Буде. Безсоння буде? Буде. Це так, закривши очі. Сахар може підвищитись, мінеральний обмін буде нарушений і так далі. Тобто проблема розглядається комплексно взагалі, а потім вже строїться десь які ліки. Я за те, щоб люди мали мінімальну медичну, медикаментозну, медикаментозне навантаження. І тому є чимало заходів, які мені це дозволяють зробити. Це те, що мені цікаво, і чим я, можна сказати, тішуся. І десь півтора місяці складається наш реабілітаційний курс. І вже за цей термін ми маємо непогані результати. Пане Володимире, чи правда, що щоб допомогти військовому, поруч із ним має бути серед кола пацієнтів його побратими? Це значно покращує. Френк П'юселик нас навчав. Він створив систему реабілітаційних центрів в Америці. І це касалось саме ветеранів. Мінімальна ячейка, вона складається із ветерана, лікаря і психолога. Без ветерана лікаря-психолог не будуть почути довжним часом. Тому я стараюсь залучати ветеранів, учасників бойових дій, щоб вони знали, що ми робимо, як ми робимо. І коли вони рекомендують, це і приємно, я бачу свій результат. І це має значення для тих, хто прийде. Чи погоджуються військові на реабілітацію? Зараз в них тема одна – треба перемогти. І реабілітація тільки вимушена. Коли спина від броника замкнула, це зрозуміло, бо я ж не можу броник вдягти.
чи щось десь мінна зрив. Ну, наприклад, була людина, дуже досвідчений військовий. Я кажу, ну у вас же була контузія. Яка в мене була контузія? Я не падав, мене не носили, ніякої контузії в мене не було. Вони не признають навіть цього. А він цього, ну він не о цьому думає. Він думає о тому, що він повинен робити, а якщо стан дозволяє це робити, він це робить. Пане Володимире, цікаво, якими можуть бути наслідки війни у психологічному та психіатричному аспекті? Є вже прогнози. Ну, є Американський інститут вивчення війни, є багато, ми спілкуємося з великим прошарком колег, які мають вже досвід. Це ізраїльські лікарі, це... Ну, голландські, американські, це от де є. Я дуже вдячний київському професору Чебану Олегу Созонтовичу. Це відомий фахівець, психіатр. Він очолює кафедру психіатрії Медуніверситету Київського. Він організує досить цікаві зустрічі із провідними фахівцями, саме військовими психіатрами. Так, і що вони говорять, що прогнозують? Так. Десь 15 мільйонів українців будуть мати потреби до звернутися до психологів-психіатрів. Ого, це багато. І десь 800 тисяч українців будуть, ну, це так, це... Приблизно. Десь 800 тисяч будуть потребувати медикаментозного супроводження. Тобто це вже люди, які без медикаментів не зможуть обійтися. І жінок буде вдвічі більше. Ну це вже враховуючи мировий досвід. Це десь ось такі цифри, вони вражають, і тому так, програму Mental Health, вона є во всьому світі. І... Так, що ви можете порадити, щоб ці цифри, можливо, зменшили в майбутньому? З цих порад я починаю своє спілкування. Сон – це 8 годин, 7-8 годин. Тому що це переробка нашої мусорної корзини. Якщо сон короткий, ми не перерабатуємо свій мусор, він накоплюється. Це спілкування. Це не уход в себе, а це спілкування, це комунікація. Бо людині потрібна комунікація. І це фізичне навантаження. Я всім раджу, це вже теж, як зараз дуже модно доказова медицина, і з цього напрямку 5 кілометрів або 30-40 хвилин непреривного руху. Тільки тоді в нас включається вся сердечно-судинна система, і тоді ми десь щось якось себе відновлюємо. Супер, ось такі три кити, так? Такі, без треба... цього ну, можна пити безліч ліків, без цього, але воно не буде робити довним чином. Так, і результат ми не отримаємо. Не такий. Дякуємо вам дуже за такі фахові поради, за роз'яснення, за вашу роботу, яку ви робите в наш час. Складну, але потрібно дуже. Без вас ми не б змогли. Дякую вам, що ви доносите до людей це такі речі, тому що зараз наше сприйняття – це візуальне. І коли ми бачимо не тільки жахи, які нам кажуть на екранах, А ще й поради, як уникнути цих жахів. А ще щось можна робити, я гадаю, що це добре. Так, супер. Дякую вам. Дякую вам.
Нагадую, ми сьогодні говорили про працю дніпровського лікаря-реабілітолога під час війни. Гостем нашої студії був Володимир Дієв, сімейний лікар-реабілітолог, доцент кафедри внутрішньої медицини з курсом профілактичних дисциплін Дніпровського медичного інституту традиційної і нетрадиційної медицини. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».